травмованих, вибиті вікна, знищені будинки та автомобілі – наслідки російських обстрілів області. У Зарваниці відбулася проща матерів. Під час вечері з Олександром Пономарьовим, Михайлом Хомою та Юрієм Горбуновим зібрали 750 тисяч гривень для військових та переселенців. Двоє чоловіків травмувалися під час вчорашньої ракетної атаки по Тернопільщині. Про це під час брифінгу повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Він розповів, в якому вони стані. Один з них отримав осколочні поранення і йому надана перша медична допомога, а також хірургічна допомога. І зараз він перебуває вдома на лікуванні амбулаторному. Другий чоловік, на жаль, отримав опіки 30% майже. В обласній лікарні клінічній була надана перша медична допомога, стабілізована. І зараз він направлений в Львівський опіковий центр. При Тернопільській міській раді створили штаб з ліквідації наслідків і працює комісія, яка обстежує об'єкти, пошкоджені під час атаки. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, станом на ранок на гарячу лінію отримали 43 звернення про пошкодження. Сергій Надал розповів, що потрібно зробити власникам пошкоджених приміщень, щоб отримати відшкодування. Офіційно позателефонувати на телефон 102, якщо це були товари матеріальної цінності, надати підтверджі документи, накладні або інші документи, які підтверджують їхню вартість. Окрім того, працює спеціальна комісія, до складу якої входять фахівці різних сфер, в тому числі незалежний експерт. Ця комісія має виїхати на місце. Її завдання – визначити перше, чи об'єкт підлягає відновленню, чи він може бути відновлений, чи він підлягає демонтажу і знесенню. Якщо підлягає відновленню, то які об'єкти пошкоджені, які підлягають першочерговим ремонтним роботам. Ця комісія дає висновок. Після цього висновку цієї комісії власник приміщення чи об'єкта самостійно замовляє собі незалежного експерта, і незалежний експерт оцінює вартість, скільки це відновлення буде коштувати. Нагадаємо, 13 травня о 22:35 у Тернополі був ракетний удар. Пошкодило складські приміщення, на місці виникла пожежа. За словами начальника пожежно-рятувальної служби області Віктора Маслея, площа пожежі була близько 50 тисяч квадратних метрів. До гасіння пожеж були залучені підрозділи ДСНС, це біля 20 одиниць техніки і більше 80 чоловік особового складу. Ми змушені були не тільки залучити Тернопільський міський гарнізон, залучалися підрозділи з міста Зборова, з Баража, Теребовлі. Цілу ніч і надалі на цих місцях продовжують чергувати пожежні підрозділи, пожежно-рятувальні, тому що є питання небезпеки обрушення будівельних конструкцій, які знаходилися тривалий час під дією високої температури. Щоб не ризикувати життям рятувальників, для того, щоб вже завершити процес ліквідації пожежі, ми залучили робота дистанційного гасіння пожежі, якого запустили в складські приміщення, в важкодоступні місця для проливки вогнегасячими речовинами тліючих матеріалів. Ще один ракетний удар був о 5:35 14 травня по дачному кооперативі, каже начальник ОВА Володимир Труш. За його словами, повністю зруйнувало 2 дачних будинки та 12 пошкодило. Також пошкодило комерційну структуру. На своєму автопарку зберігали транспортні засоби. Загалом було пошкоджено майже 50 транспортних засобів за цей прильот. Теж працює слідчо-оперативна група. Збирається вся доказова база, і вчора зранку відповідно було проведено вже комісії ТЕП-ТНС як в Тернопільському районі при Тернопільській військовій районній адміністрації, так і в місті Тернополі була проведена комісія ТЕП-ТНС, і в Великих Гаях теж скликана комісія ТЕП-ТНС. Створено склад комісії, які будуть визначати збитки і продовжувати допомагати людям усунення у цих ракетних небезпек. Людей, які звернулися із заявою про пошкодження приміщень чи будинків, вноситимуть у систему «Є-відновлення», щоб надати відшкодування. Також, каже Володимир Труш, виділять гроші з обласного бюджету. Зараз ми збираємо збитки для того, щоб розуміти, скільки це потрібно буде. Це мова йде зараз про населення, не про комерцію, не про бізнес, не про складські приміщення, а тільки про проживання. І де потрібно, в кого, можливо, вибиті шибки, вибиті вікна чи двері, ви звертаєтеся. Також Володимир Труш повідомив, що пошкодили один з навчальних корпусів Західноукраїнського національного університету. Там вибуло 118 вікон. За наслідками ракетних обстрілів у Нацполіції Тернопільщини відкрили кримінальне провадження за порушення правил ведення війни, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, отримали 65 звернень про пошкодження. Точну кількість ракет, якими атакували Тернопільщину, на брифінгу не повідомили. Летіла насправді велика кількість ракет. Частина ракет була збита нашими ПВО. І, на жаль, частина цих ракет досягнула своєї цілі.
Також сьогодні пожежники знешкоджуватимуть ракету, яка не розірвалася, каже начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Ракету Х-55, яка знаходиться на території Тернопільської області, яка була збита нашими силами ППО і могла завдати збитків, але зараз знаходиться, вона є небезпечна. Підприємці та власники складських приміщень, що зазнали збитків внаслідок ракетного удару, зустрілися із комісією, яка обстежує пошкоджені об'єкти. Представники комісії попередньо оглядають склади та фіксують факти руйнувань. Приміщення ваше, якщо майно було всередині ваше. Віталій Іванов – власник двох складів. Чоловік каже, що про пожежу дізнався за 30 хвилин після ракетного удару. Побачив це через камери спостереження. Температура така, що поплавлений бал. Спалена вся криша, і це відразу видно, що температура була поза 1000 градусів, якщо поплавлена металоконструкція. Площа першого приміщення – 1200 метрів квадратних, другого – 1600. Все, що було всередині, згоріло, розповів Віталій Іванов. Тут був склад Червоного Хреста, тут в цьому приміщенні. Слідуючому було виробниче. Робили склад пластмаси, робили пластмасу, слідуюче було склад, який виробляв ті самі пікапи для війська з перших днів війни. Віктор Буковський – секретар комісії, яка обстежує пошкоджені об'єкти. Він каже, сьогодні розпочали виїзди та обстежили майже 10 приміщень. Комісія була створена у неділю. Трошки є проблеми, тому що об'єкти деякі завалені, закидані, деяким власникам потрібен трошки час, щоб зібрати відповідні документи, бо вони частково знаходилися на місцях, де були відповідні обстріли. За словами Віктора Буковського, до складу комісії входять представники управлінь міської ради, пожежно-рятувальної служби, поліції та спеціаліст технічного обстеження. Комісія проводить бесіду з власниками відповідних будівель, об'єктів на визначення об'єму пошкодження. Також уточняємо деякі дані, заповняємо відповідні акти. Відносно цих актів ми вже будемо складати і оцінку, і проводити подальшу роботу. Далі буде передаватися на відповідні обласні і центральні уповноважені органи. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Роща матерів у Марійському духовному центрі розпочалася із божественної літургії. У Зарваницю з Тернополя приїхала Жанна Балдюк. У теробороні служить молодший син Жанни Руслан. Старший син Артур Артем Харів, розповідає, жінка з перших днів повномасштабної війни добровольцем пішов захищати країну. Служив у десантно-штурмових військах. У мене син загинув 20 січня, похоронили його 30 січня. Йому було 26 років. Загинув в Луганському напрямку. Він був капітан команди футбольної «Сміківці». Він по спорту, він більше займався спортом, у нього таке було життя спортивне. От тільки одне, що відколи війна, і він служив, і про службу я нічого не знала, він ніколи нічого не розповідав, і щоб не робити мені боляче. Багатодітна мати Наталія разом з донькою Єлизаветою із Чернелова Руського. Розповідає, чоловік загинув у грудні під Бахмутом. Ми тут взагалі-то в перший раз, а в нас запросили з церкви, бо ми нас... Татко загинув на війні, і нас і дуже хотіли вже раніше ще приїхати, але так вже нам вийшло, що нас запросили. Дуже гарно, хочемо глянути все, стигнути. На прощу приїхала Марія Мокринська з Настасова. Жінка каже, Україну зараз захищає її похресник – 27-річний Андрій. Напевно, всі з одним наміром – за мир, за перемогу, за наших воїнів. Щоб наші діти всі верталися додому живими. Після божественної літургії відбулося урочисте водосвяття за участю архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Української греко-католицької церкви Василія Семенюка. Я читав одного святого, що коли служиться служба Божа за померлого, то за Божим допустом душа часом буває на цій службі Божій. І я вірю, що ваші сини, ваші мужчини сьогодні були з нами, тут молились, вони бачили вас.
Матері та родичі загиблих воїнів висадили дуби на новоствореній алеї пам'яті у Зарваниці. Я дуже тішуся, тому що дітей наших вже не піднято, а то буде пам'ятка на все життя. Дай Бог, щоб вони прийнялися. Він дуже переживав за дерева, що їх нищать там на війні. І в честь нього ми посадили дубок. Як всі, най всі будуть хлопці, які ще там зараз служать, які дуби гнучкі, але не ламаються. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш, усього висадили 200 саджанців. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Благодійна вечеря розпочалася зі спільного виконання молитви за Україну. Цей час або воювати, або допомагати. Інакшого випадку нема. І вибору інакшого нема. Є не я, не ти, а є ми, які разом робимо все, щоб ми перемогли. Юрій Горбунов розповів, такі концерти разом з Михайлом Хомою та Олександром Пономарьовим проводять від початку повномасштабної війни. За його словами, протягом року зібрали більше мільйона євро для українських захисників. Почали ми все в минулому році десь в кінці квітня. І ось до сих пір у нас і концерти і по європейським столицям були, і по великим містам України, і по малим містам України. Тому у нас зібрано вже дуже багато коштів. За цей час дуже купували багато автомобілів, теплого одягу перед зимою, бронежилетів, безпілотників, дронів, генераторів так само перед зимою. Під час благодійної вечері на аукціоні продавали картини та сувеніри. Частину виручених коштів спрямують на гуманітарну допомогу для переселенців, каже засновник громадської організації ВПО України Максим Ткаченко. Моя головна мета сьогодні в моєму житті і в житті моєї родини, нашої команди – це допомога внутрішньо переміщеним людям. Це родини і люди з Бахмуту, з Северодонецька, з Луганська, з Українського, з Донецьку, з Криму. Таку благодійну вечерю у Тернополі організували вперше, каже Ольга Навроцька. Цей формат був уже у Києві і Буковелі, а з усіх міст Тернопіль – це є перше місто. І ми сподіваємося, що з нашої легкої руки цей концерт відбудеться у всіх інших містах. Ольга Навроцька розповіла, під час дійства зібрали 750 тисяч гривень. За її словами, кошти передадуть на потреби переселенців та придбають автомобіль для військових. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Гурт творчий. Під час виступу на Євробаченні тернополяни підтримували у креативному кластері на пошті. Його керівниця Марічка Юрчак розповіла, 4 роки тому організовувала перші концерти цього гурту. Дуже тішусь за наших творчих, бо організовувала один з перших їх концертів у Тернополі. Хлопці одразу були налаштовані амбітно. Це було видно з перших їхніх кроків діяльності. Вони були дуже вимогливими до себе, до майданчиків, що їх приймали. Бути байдужим до успіхів українців ми не можемо, ми маємо всіма силами підтримувати. Підтримати творчих прийшов тернополянин Микола Пастух. Творчі – це гурт, який почав свою кар'єру в Тернополі. Насправді, то, що вони дійшли до рівня всесвітнього визнання на Євробаченні, це десь має відклик в душі. Петро Кривий каже, стежить за кар'єрою гурту «Творчі» 4 роки. Неважливо, де ти народився, неважливо, в яких умовах ти знаходишся. Завжди можна досягнути успіху, якщо плідно старатися і вкладати душу, і вкладати, так би мовити, свої всі зусилля в те, що ти любиш, і в те, що ти можеш найкраще. Гурт «Творчі» на Євробаченні зайняв 6 місце. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.